Сьогодні у будинку по вулиці Франка, 43, комунальні служби продовжували зашивати віконні отвори. Представники спецпідрозділу «Кобра» проводили роботи зі зміцнення несучих конструкцій будівлі, а працівники керуючої компанії «Місто для людей» оформлювали письмову згоду жителів пошкоджених квартир на доступ комунальних служб для подальших відновлювальних робіт. Документи узгоджували у тимчасовому пункті обігріву, де працює оперативний штаб. Туди по обіді приїхали дві родини, які залишились без житла. Спрашували документи на квартиру жильців, хто от іменно пострадав. Помешкання Світлани Леонової розташоване на третьому поверсі над квартирою, де стався вибух. Каже, всередину зайти не може, адже зруйновані і підлога, і стіни. Де ви зараз проживаєте? У родственників поки. У родичів поки, але вони завтра можуть мені сказати «до побачення» і мені жити ніде. Не допомагають нічим. У нас 4 чоловіка, двоє дітей, і ми вдвоєм з мужем. А ви де проживаєте? Ну, жили у подружки. Нас 4 у родині, двоє дітей, і ми вдвох із чоловіком. Жили у подруги тут неподалік, зараз у знайомих. Речей багато, шукаємо квартиру. Дитина навчається у 15-й школі, яка тут поруч. Тобто до гуртожитку переїхати ви зараз не готові? Ні, ну я от взяла вчора. Я вчора туди ходила, подивилась. Напевно, складемо там речі. А жити – ні, не готові. Як можна жити у 14 квадратах в 4? Це ж не місяць і не два. Кімнати у гуртожитку будуть зарезервовані на той час, поки цього потребуватимуть люди, без обмежень, повідомив заступник Запорізького міського голови Віктор Гординський. Станом на сьогодні в двох номерах вже перебувають мешканці, в одному постійно, в другому поки що складають свої речі, і ще два номери зарезервовані для того, щоб в подальшому були туди заселені мешканці цього будинку. Вже є конкретні квартири, ми наразі чекаємо, одна жіночка знаходиться на лікарняному, в больниці, як тільки вона одужає, відразу буде надана кімната. Не дочекались від місцевої влади і матеріальної допомоги, каже Світлана. Добре, якщо у когось є заощадження, а я живу одна, у мене взагалі нічого немає, син навчається, я тут живу, звідки брати гроші? Ні, звідки. Пайками допомагають, але видали всього 3 рази. Сьогодні подзвонили, запитали, чи потрібні гарячі обіди. Кажу, так, звісно. Першочергова матеріальна допомога жителям 15 квартир надійде наступного тижня, повідомив заступник Запорізького міського голови Анатолій Васюк. Фактично 15 мешканців квартир, які постраждали, вони отримують 12 мінімальних прожиткових мінімумів, це трохи більше 28 тисяч. Десь 2-3 дні йде узгодження розпорядження і фактично ці кошти вони є наявні в програмі і я думаю, що на тій неділі вони вже отримують ці кошти або переказом, або на картки. Нагадаємо, 28 січня близько 4-ї години ранку у 4-поверховому житловому будинку стався вибух побутового газу, внаслідок якого загинула 76-річна жінка. Ще 3 отримали травми різного ступеню тяжкості. Одна з них померла в лікарні 31 січня. Пошкоджено 15 квартир. Нині до 3-го та 4-го під'їздів підведені вода, тепло та електрика. Газопостачання не відновлене. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.